Диски з нібито доказами ховали у кількох конвертах з початками, але він виявився порожнім. Про це заявила адвокат Ліля Гімеджі після засідання Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону. Там розглядали справу Олега Федорова та Ернеста Ібрагімова, яких звинувачують у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Утім, доказів цьому окупанти навести не змогли, оскільки носій, де буцімто зберігалися аудіозаписи таємних зібрань бранців, виявився порожнім. То, что в сегодняшнем судебном заседании мы не нашли никакой аудиозаписи на диске, оно дает нам основание говорить о том, что вообще сомневаться в том, что наши подзащитные находились на данном мероприятии, которое проходило не в конспиративной форме, как утверждает сторона обвинения, а в открытой форме в мечети в городе Бахчисарае, куда имел доступ любой желающий. Побутові розмови кримських татар намагаються видати за тероризм. Про це повідомив адвокат Рефат Юнус після засідання суду в Ростові-на-Дону. Там розглядали справу Тімура Ялкабова та Лінура Сейдамєтова, яких через нібито причетність до Хізбут Тахрір окупанти звинуватили у тероризмі. У якості доказу провини окупанти надали відеозапис, де бранці спілкуються з невстановленою особою. За словами Ялкабова і Сейдамєтова, із цим чоловіком вони познайомилися у мечеті кілька років тому. Невідомий запросив до себе на чай. За словами захисту, чоловік вів розмову у зручному для ФСБівців напрямку та знав про відеозйомку. Адвокат також не виключає, що цей невідомий, ймовірно, був таємним свідком у переслідуваннях інших кримських татар. На данной видеозаписи ничего, кроме бытового разговора и тех фраз, которые были произнесены вот этим гражданином, который был подобран, да, сотрудниками, как по нашему мнению, сотрудниками правоохранительных органов для провокации, для проведения провокаций и вот подготовки того материала, который вот на сегодняшний день легло, еще раз подчеркну, в основу обвинения. Ничего другого в материалах уголовного дела, вот, кроме как вот этой вот видеозаписи и иных допросов засекреченных свидетелей, материалов уголовного дела нет. Спростити повернення колишніх бранців до нормального життя без зайвої бюрократії. Нардепи з фракції «Слуга народу» та «Голос» Євгенія Кравчук та Рустем Умєров закликали Верховну Раду якнайшвидше ухвалити закон про політв'язнів. Проєкт був поданий президентом минулого місяця та передбачає створення комісії, якій надається право визначати, кого вважати політв'язнями. Документ створює законодавчі механізми для соціального та правового статусу людей, щодо яких встановлено факт позбавлення волі внаслідок російської агресії, а також їхніх родин. За офіційними даними, Росія незаконно утримує в окупованому Криму, на Донбасі та у своїх в'язницях близько 450 політв'язнів. В чому проблема сьогодні? Питання соціального і правового захисту, на жаль, у нас вирішується на рівні нормативно-правових актів. І оцей окремий закон дозволить нам всі оці бюрократичні складнощі вирішити. Завдання нашої держави – це завдання номер 1 – це повернути наших людей додому. А завдання номер 2 – це спростити їх реінтеграцію після того, як вони вийдуть на свободу. Це про те, щоб ні родини, ні люди, які, ми сподіваємося, вийдемо з полону, не стояли в черзі за 101-ю довідкою для того, щоб отримати чи правову допомогу, чи якісь грошові виплати. Ми хочемо, щоб було чітко прописаний статус так званих політв'язнів, і щоб вони не ходили щороку і не доказували, що, на жаль, нічого не змінилося в їхньому статусі. Для представництва президента України в Автономній Республіці Крим цей законопроект – це не лише професія і це не лише юридична техніка, а це і всі родини наших політв'язнів, і їх адвокати, і, власне, самі політв'язні, які наразі утримуються Російською Федерацією в тимчасово окупованому Криму і на території Російської Федерації. І як засвідчують останні події останніх затримань в Криму 3-4 вересня, зокрема Нарімана Джелялова, Азіза та Асана Ахтемових,
Російська Федерація продовжує здійснювати відповідні дії, незаконні, неправомірні по відношенню до наших громадян. Раніше президент Володимир Зеленський передав списки політв'язнів президентам Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Туреччини, а також генеральному секретареві ООН та лідерам Євросоюзу. Глава держави просив світових лідерів сприяти звільненню незаконно ув'язнених українських громадян та тиснути на Путіна. Російські окупанти літали безпілотником і 6 разів порушили тишу. В українському війську без втрат повідомили у штабі Об'єднаних сил. У бік оборонців Авдіївки, що на Донеччині, ворог бив 82-ми мінометами, а від Кримського на Луганщині до Водяного, що на Приазов'ї, окупанти відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські оборонці відповіли вогнем. З початку доби, 19 жовтня, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано 2 порушення режиму припинення вогню. Біля Авдіївки ворог здійснив обстріл з автоматичних станкових гранатометів. В бік Зайцевого окупанти застосовували ручні станкові гранатомети та стрілецьку зброю. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили його припинити вогневу активність. Спільні проєкти на суходолі, в небі, морі та у кіберпросторі обговорили очільники оборонних відомств України та Сполучених Штатів. У Києві очільник Пентагону Ллойд Остін мав зустріч з українським колегою Андрієм Тараном. Йшлося про співпрацю для захисту усього Чорноморського регіону, а також узгодження кроків реалізації угоди оборонного партнерства, підписаної у вересні у Вашингтоні. Ллойд Остін наголосив, що США й надалі сприятимуть оборонним реформам для досягнення рівня НАТО і додав, що Росія не може блокувати вступ України до Альянсу. Давайте чітко говорити, що Росія розпочала цю війну, і вона є тим каменем, який перешкоджає мирному врегулюванню. Вони розпочали порушувати територіальну цілісність та суверенітет України, а ми робитимемо все можливе, щоб підтримувати Україну, розробляти спроможності захисту її територіальної цілісності та недоторканності. У нас є головне. У нас є Збройні сили, які підготовлені, пройшли суворий вишкіл під час війни з російськими окупантами. Ми очікуємо, що Сполучені Штати Америки і надалі будуть підтримувати нашу незалежність, нашу територіальну цілісність і всіляко усіма доступними методами утримувати Росію від подальшого поширення агресії. Напередодні глава Пентагону відвідав Грузію, де підписав оборонний меморандум. Після візиту до України Ллойд Остін вирушив до Румунії, а завершить європейське турне у Брюсселі, де 21 та 22 жовтня візьме участь у саміті міністрів оборони держав-членів НАТО. Кількість переслідувань за небажання служити окупантам зростає в геометричній прогресії. Про це заявив аналітик Кримської правозахисної групи Олександр Сідов. За його підрахунками, лише минулого року до окупаційних судів передано 82 справи проти юнаків, які відмовляються йти до російської армії. Це майже стільки ж, скільки за попередні роки окупації разом. У 2021 році на вересень 2021-го кількість таких справ за рік вже перевищує 100. Тобто кількість вже збільшилась, і якщо говорити, що кампанія чергова тільки почалася, і така кількість буде зростати, то можна говорити, що щороку збільшення кількості справ, які передаються до так званих судів, щодо тих, хто ухиляється від служби в Збройних силах, росте в геометричній прогресії. 10 окупаційних військових комісарів вже дістали підозри у вчиненні воєнного злочину, каже керівник прокуратури Криму Ігор Поночовний. Він додав, що з 2015 року окупанти провели вже 13 призовних кампаній та закликали на службу більше 30 тисяч кримчан. За словами прокурора, вони є жертвами російської агресії, а переслідуванням за ухиляння від служби окупанти витісняють незгодних. Цивільне населення півострова, ті кримчани, які відмовляються проходити службу в Збройних силах окупанта, які вимушено проходили
службу в Збройних силах Російської Федерації, вони не є злочинцями, вони є жертвами збройного конфлікту, вони є потерпілими у наших кримінальних провадженнях, тому цей меседж до кримчан потрібно доносити, оскільки той міф Російської Федерації, окупаційної влади Російської Федерації в Криму про те, що в Україні будуть переслідуватись всі, абсолютно не відповідає дійсності. Окупаційна влада також постійно пропагує службу у своєму війську, зауважують експерти. Дітей залучають до військових таборів та парамілітарних організацій, як то Юнармія чи Авангард. А у планах окупаційної влади, щоб кожен 10-й школяр на півострові пройшов через такі організації, збори та форуми проводять попри коронавірус, прикриваючись карантином для переслідування незгодних, каже правозахисник. У вересні та у жовтні десятки кримських татар були заарештовані за те, що вони збирались більш ніж один людина. Декілька навіть по одному були затримані, тому що були на вулиці, начебто за порушення режиму антиковідного. Але в той же час за 2020-2021 роки проводять чисельні паради на окупованій території, де люди були без масок. Але також це пропаганда служби в Збройних силах. Правозахисники нагадують, що безперервна пропаганда служби в окупаційному війську та призов до нього порушують 4-ту Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Нідерландська актриса Астрід ходить до терапевта, щоб позбутися від страху перед уколами. Каже, що фобія почалася давно. Це почалось, коли я була підлітком, коли треба було зробити щеплення. Мені хотілося втекти. Я була готова все рознести, тільки б мені не робили укол. Але вже скоро їй на допомогу прийде нова розробка. Майже безболісна ін'єкція без голки. Цей винахід нідерландських учених заснований на лазерній технології. Ми прискорюємо маленькі крапельки рідини, які проникають в поверхневий шар шкіри, і це дає багато переваг. Перше – це усунення страху. Крім того, ми сильно забруднюємо природу використаними голками. Також наша імунна система працює дуже добре, коли препарат вводять в поверхневі шари шкіри. Процес відбувається швидше, ніж укус комара. Сама ін'єкція майже безболісна, оскільки нервові закінчення на шкірі не будуть зачіпатися. За 1 мілісекунду ємність, що містить рідину, нагрівають лазером. Усередині утворюється міхур, що виштовхує рідину зі швидкістю 100 км на годину. І ми бачимо, як речовина проникає вглиб приблизно на міліметр. Перехожі в Брюсселі радіють новому методу. Я вчора зробила щеплення. Визнаю, це боляче, тому це хороша ідея. Хороше рішення, тому що люди завжди бояться уколів. Тут працює лазер. Зробити щеплення можна без болю. Просто відчуття, що на шкіру потрапила вода. Утім, сильно радіти поки зарано. На упровадження методу піде від 1 до 3 років. Тибетська і гонконгська активістки протестують на грецькому Акрополі проти Олімпіади у Пекіні. Вони розповідають про порушення прав людини в КНР напередодні запалення смолоскипа зимових ігор. 18-річна тибетська студентка і 22-річна гонконгська активістка забралися на арештування біля пропилеїв парадного входу до Акрополя. Вони скандували заклики звільнити Тибет та Гонконг. Тибетських школярів примушують відвідувати школи-інтернати, де вони вчать китайську мову, але не можуть вивчати свою рідну. Китайська влада робить усе можливе, щоб утиснути нас, нашу культуру, наш народ і мову. Китай оголосив злочином бути тибетцем всередині Тибету. У Гонконзі кожен активіст перебуває або у вигнанні, або у в'язниці. На жаль, це сумна реальність у Тибеті, Гонконгу, Східному Туркестані, Південній Монголії та незалежному Тайвані. Активістки беруть участь у кампанії «Ні Пекіну-2022». Вона закликає Міжнародний олімпійський комітет скасувати рішення провести зимові ігри 2022 року у Пекіні. Невдовзі після початку протесту поліція їх затримала. Ми закликаємо повністю бойкотувати зимову олімпіаду 2022 року в Пекіні, бо Китай проводить геноцид уйгурів та небувалі репресії щодо жителів Тибету, Гонконгу, Південної Монголії та демократичного Тайваню.
Олімпіада у Пекіні починається у лютому. Міжнародний олімпійський комітет критикують за рішення знову провести ігри у Китаї. Багато організацій вже закликали спортсменів бойкотувати захід. Серед них Усесвітній уйгурський конгрес, Тибетський інститут дій, Китай проти смертної кари, студенти за вільний Тибет та кампанія за уйгурів. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.